Співпраця Рівненщини із Австрією налагоджена давно. Лише за останній рік в області товарообіг із республікою збільшився на 77%. Основна частина експорту – меблева галузь. Адже на Рівненщині працює кілька великих деревообробних підприємств із іноземними капіталовкладеннями. Зокрема, найбільший інвестор в історії області – австрійська компанія «Кроноспан», підприємство «Морган Феніче» та інші. Триває робота над створенням меблевого кластеру. Той приклад технократичного хабу, де безпосередньо основна додана вартість від сировини перетворюється в готову продукцію. І якраз мебельна галузь, ми рахуємо, це один з найбільших перспектив, тому що, як показують цифри з нашої зовнішньої економічної діяльності, між Рівненщиною і Австрією ми маємо 5 мільйонів доларів товарообороту, з яких вже 3 мільйона – це, власне, меблі. І це готова продукція, яка залишається у нас в регіоні, це створені робочі місця і це сплачені податки. Як зазначив почесний консул Республіки Австрія у Львові, на Рівненщині наразі реалізується один із найбільших інвестиційних проєктів, що входить до топ-5 в Україні. Йдеться про проєкт австрійського підприємства, аби ця інвестиція стала показовою як для області, так і країни. Це поточно найбільша зараз австрійська інвестиція в Україну. Я знаю, що ця інвестиція входить в топ-5 іноземних інвестицій зараз в Україні, тому це є дуже важливо, щоб вона була такою історією успіху. Дуже важливо як для України, так і для Австрії, щоб ця інвестиція була успішною, відбулася і справді було таким, ну скажімо, вхідним прикладом того, яким чином може розвиватися великий європейський бізнес в Україні. Також Австрія готова ділитися досвідом щодо поводження із твердими побутовими відходами, адже в Україні та на Рівненщині, зокрема, питання сміттєвих полігонів стоїть гостро. В Австрії є дуже гарний досвід щодо цього. В центрі Відня справді знаходиться сміттєспалювальний завод, який функціонує успішно вже багато років. Є гарний досвід австрійських компаній, в першу чергу, щодо походження з відходами в сфері, наприклад, депонування, тобто в сфері створення полігонів, де полігон сміттєвий абсолютно інакше виглядає, ніж в нас. Це не є просто кратер виритий і заповнений сміттям. Ні, це закрита будівля, де під землею зберігаються відходи. Та не тільки у галузі деревообробки можлива співпраця, адже бізнес Австрії відкритий до партнерства і інвестори зацікавлені у співпраці з Україною. Розглядають партнерство у сфері альтернативної енергетики, інфраструктурних проєктах. Велике є зацікавлення щодо того, з якими компаніями на Рівненщині би можна було здійснювати спільну діяльність. На сьогоднішній день багато австрійських інвесторів би радо допомогли українським компаніям в розвитку, війшовши в їхній статутний капітал, поділившись відповідно тими інноваційними технологіями, які доступні є їм, залучивши фінансування на вигідних умовах і відкривши таким чином європейські ринки для рівненських компаній. Розпочинати спільний проект вже найближчим часом можливо у аграрній галузі. Особливо Австрія зацікавлена у вирощуванні протеїново-багатої продукції. Перш за все йдеться про сою. Мали б непоганий потенціал для співпраці в агроорганічному секторі, тому що один з наших проєктів якраз стосується розвитку людського капіталу у цьому середовищі. Ми знаємо, що Австрія зацікавлена у виробництві і переробці продуктів якраз виключно екологічного органічного походження. Також Австрія готова підтримувати медзаклади у придбанні обладнання, допомагати туристичній галузі, також організовувати спільні освітні, культурні та туристичні заходи. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.